Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні ми поговоримо про те, як вибрати панелі. Бо про це, як на мене, малувато інформації. Я теж, коли тільки вирішив займатися сонячними панелями, дуже мало було інформації, як їх вибрати, що за полі, що за моно, ті бібі, вольти, напруги, як ото все, які краще, які гірше. Ну, тобто, трохи я заплутався був. От тоді і вважаю, що такий контент потрібний моїм глядачам. До речі, ще й поступили такі заявки, коментарі, не один уже зробив таке відео, як вибрати панелі, щоб трохи розібратися людині, яка не стикалася з цим зовсім. В цьому там вибір досить великий, як розібратися, це дійсно може бути проблема, так би мовити. Хто перший раз на мій канал зайшов, то мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, це найкраще опалення, найідеальніше. От, вода, я про цей тип теплового насосу. Як зібрати його? Дуже просто його зібрати. У мене куча контенту на каналі. От, все є, вся інформація, як зібрати самому тепловий насос, у мене є. Тобто, більше контенту ніде не знайдете. Сонячна електростанція в мене є на 8 кВт, без інвертора ЕКБ, тобто активні нагрузки. От, все це тож плейлист, заходьте, дивіться, як я їх використовую. Колектор сонячний 6 метрів квадратних, вже він працює і досить мені подобається. Ось тільки що він вимкнувся, вже вечір, неділя, вечір. Натопило, нагріло, в хаті жара. Воно і на дворі не дуже холодно, але вже люди таке топлять. От, вітрогенератор в мене є. Досвід використання. Є ще плейлист про автономне опалення на базі 12-вольтового DC-циркуляційного насоса, тобто там інвертор навіть не потрібний, тільки акумулятор, і цей насос, він дуже довго працює, ще регулюється по потужності, там крутиться. От, я вважаю, дуже така альтернатива гарна звичайному цьому насосу циркуляційному. О, ще є в мене консультація. Якщо щось не сказав, щось забув сказати, щось не зрозуміло по тепловому насосу чи по будь-чому, що в мене є, дзвоніть, не стісняйтеся. Все, що знаю, все розповім, все допоможу. Так що мої відео плюс консультації, у вас обов'язково все вийде. І так, до панелів переходимо. Які вони бувають? Ну, бувають типи панелів, гнучки. Давайте спочатку про гнучки. Гнучки я взагалі нікому не раджу купляти. Гнучки панелі. Не треба вестися на їхню там легкість, чи компактність якусь, чи ще щось. Гнучки панелі, я вважаю, варто купувати тільки, якщо вам критично необхідна оцей легкість і гнучкість. Якщо вам це не є критично, то не треба їх купувати, бо вони і менше видають енергії, їх дуже легко пошкодити при транспортуванні, дуже легко їх перегнуть десь там і начне там потріскається той елемент. Там звичайні такі самі елементи, кремінь, це камінь, да, розумієте, воно як скло, о, тобто до якогось дуже тонке скло, до якогось там радіуса воно гнеться, а потім воно просто тріщить і ламається. О, і в гнучких це дуже просто. Просто їх поламати, і тоді вже зрозуміло, такої потужності ви не отримаєте. Потужність буде постійно падати. От, вони призначені взагалі-то на щось приклеювати. О, на щось приклеювати. Тобто, якщо вам треба їх приклеїти, вони мають бути легенькі, на якийсь там кемпінг-авто, якийсь там бусик, на кришу мікроавтобуса, ви там живете, там оці доміки, що тягають за собою, да, машини, оці, знаєте, на них приклеїти. Це ідеальний варіант, їх приклеїв, і все, хай собі лежать. А для більшого випадку, ну, я для себе взяв їх для лодки, тобто плавати під мотором, електромотором на них, бо вони легкі, і все одно треба їх на щось буде приклеїти. Я думаю, на ПВХ 3-мм приклею, бо вони дуже гнучкі, вони не предназначені так їх використовувати. Їх треба обов'язково або приклеювати на якусь кришу машини, чи ще куди там яхту, на що вони предназначені, там, що ви хочете приклеїти, або на якусь тверду основу, якщо ви їх будете тягати. Тобто якийсь ПВХ, там, я не знаю, полікарбонат, щось, цей монолітний, щось таке, якась основа ще треба приклеїти, бо ви її затягаєте, що вона взагалі працювати не буде. По довговічності вони теж погані, бо в них нема скла, а якийсь там зверху ПЕТ-плівка. Тобто пластик. А пластик, як ми знаємо, який би він там супер-пупер ультрафіолетоустойчивий не був, він все одно з часом, ну, прогорить. Сонце його спале, тобто довговічність їхня дуже-дуже під великим питанням. Оце тільки я ж кажу, якщо вам потрібна легкість і це. І ще й у них дуже величезний недолік, що вони дуже дорогі, якщо порівняти пропорційно вату. Тобто 1 ват потужності гнучкої панелі приблизно в 3 рази дорожчий за звичайну панель. Я коли брав свої панелі, приблизно я однаковий час їх брав, всі до війни брав одну там. Ну, тобто цих скачків не було. Я брав одну свою панель, цю 290 Вт, скляну, стаціонарну, за 2000 гривень, приблизно, там плюс-мінус копійки. І в той же час я взяв гнучки, теж одна штука 100 Вт,
і теж 2000 гривень, уявіть собі. 100 Вт і майже 290, майже 300 Вт, тобто і ціна однакова. Три рази, за що? Вона навпаки теоретично має бути дешевша ця гнучка панель. Ну нема там за що такі гроші платити. Ну вона скільки коштує? Тобто вони взагалі не вигідні. Я ж вже казав, що тільки в крайній необхідності, якщо вони вам дійсно потрібна ця легкість і гнучність. Далі, оці розкладушки зачепимо теж похідні оці панелі. Якщо вже у вас нема де їх встановлювати, там те, і вирішили розкладушку, то беріть її хоча б якомога більше. Вона там не на дві розкладалася, а на 3, 4, 5, 6. Чим більше, тим краще. Бо вони, потужність у них маленька, не ведіться на ту потужність, що там написано, там 50, 100 Вт, то мені хватить. Типу, два елемента, там такі як книжка, розміри на 100 Вт пишуть, чи 50 Вт, то все, єрунда. Якщо хочете узнати приблизну, правдиву потужність цієї панелі, просто пропорційно співвідношення зробіть там з цією великою стаціонарною. Там, якщо, наприклад, там моя панель, ось, наприклад, да, 290 Вт, вона розміром 100 на 160, о, приблизно можна висчитати скільки там квадратний метр, пів квадратного метра, да, потужність, номінальна потужність, і вирахувати цієї книжечки, ту, що ви хочете взяти, да, книжечка, там скільки той один елемент, помножити на скільки там воно розкладається, на 2, на 4, на 5 штук, чи на 6, визначить робочу частю цю всю розкладушки цієї в квадратних метрах, і оце вам порівняти з цією стаціонарною, бо на стаціонарних ще більш-менш правду пишуть, а на цих розкладушках, там на Аліекспрес таке щось пишуть, я не знаю, там такі вати, де вони їх беруть, там площа 0,0 цілих квадратного метра, вони там пишуть, ну, коротше, зрозуміло, да? Тобто співвідношення робимо, от, і в квадратних метрах визначаємо приблизну потужність, там всі розміри на Аліекспрес тих розкладушок і робочих частин, всі розміри даються. Переходимо до великих панелей. Є у нас полі і моно. Ну, там ще якісь поліаморфні, ой, якісь аморфні, тонкоплівочні. Я такі навіть і не хочу зараз розглядати, бо це якісь старі, на мій погляд, старі панелі. Їх, по-моєму, вже ніхто й не виробляє. Ці поліаморфні, чи як вони, чи аморфні, тонкоплівочні. В них маленький там виробіток енергії, щось таке. Ну, я стільки дивився про них, то нікому вони не дуже подобаються. І вони програють цим сучасним панелям, полі чи моно. Так що будемо роздивлятися отакі. Є такий, ще чомусь поширена така думка, що в якусь там в пасмурну погоду, в хмарну, да, коли нема сонця, то там я вже забув, які там хтось доказував, полі чи моно краще працюють. Нічого воно краще не працює. Якщо сонця нема, то воно нічого не працює. Треба розуміти, бо це сонячна панель. Сонячна. Вона працює, коли сонце. І різниця тільки в КПД. Полі і моно. Моно панелі виробляються з суцільного кристалу, там ріжуться, це первинний матеріал, якісний. А полі це вже те, що останеться від виробництва моно тих панелів. Докупи стулили те, що залишилося, і зліпили полі. Тому в моно приблизно 20% КПД, у полі приблизно 17%, ну приблизно 17% КПД, але це не значить, що треба брати моно, бо моно дорожче, полі дешевші. Але якщо порахувати ціну за 1 Вт полі чи моно, ціну за 1 Вт потужності, то прийде приблизно однакова буде вартість, так що не треба орієнтуватися на які моно варто брати, якщо у вас якась дуже обмежена площа, наприклад, даху, і ви хочете впихнути туди максимальну потужність. От у вас на 3 цих відсотків впихнеться на якусь обмежену цю, то впихнеться більша потужність, якщо у вас дуже-дуже обмежена. Хоча оці всі гнучки і розкладачки, вони всі робляться моно, зрозуміло, бо там дуже обмежена площа, там велику панель не зробиш. А якщо у вас є земля і є де поставити, то можна сміливо брати полі, і нормально вони працюють, навіть і погані, і неякісні, і самі дешеві. Оце, може, хтось пам'ятає, ну я пам'ятаю, коли я вибирав свої панелі, був такий виробник Амері Солар. Не знаю, чи він зараз є, чи зараз є ці панелі, продаються. Ну це був самий дешевий виробник, самий дешевий. Дешевше вже не було. Їх там хаяли вже такі-сякі панелі, це, там щось. Але їх брали, люди брали. Я думаю, що зараз в Україні їх стоїть найбільше. Найбільша кількість, якщо взяти там по виробниках, там оці всі, то найбільше зараз в Україні стоїть іменно оцих Амері Солар, які б вони не були там страшні, неякісні, і все, оцього виробника навіть свого виробництва не було,
І не, ну, я не знаю, чи зараз є. Ну, не було тоді виробництва цього кристалу. Вони просто тупо закупляли елементи якісь, може навіть відбраковані, відсортовані від якихось таких серйозних виробників, у яких там був повністю замкнутий цикл виробництва. Закупали скло, закупали рамки і просто тупо їх складали на своїх лініях. Їх було повно, їх всі купували, бо вони були найдешевші. І вони працюють і зараз, і під зелений тариф їх, мабуть, більше всього брали, оцих Амірі Салар. Так що працює вона все, навіть і дешева та панель, не треба лякати тої дешевизни. На що звернути увагу? Тобто, я ж кажу, монополі, це вже вам вибирати, як вам краще. Різниці я там особливої не бачу. Я ж кажу, тільки що менша площа займає у вас, моно займе менша площа, по, якщо треба впихнути. Зрозуміло. На що звернути увагу? Ну, треба, якщо у вас є вибір, там, то беріть там, де більше цих токоз'ємних доріжок. Чим більше, тим краще. Це значить сучасна панель, недавно вироблена. Якщо ви бачите, вам продають нову панель, але з двома доріжками, то у вас виникнуть має питання, де вона стільки пролежала. Може вона дійсно не використовувалась, може вона дійсно нова, але вона десь на складі пролежала год 10, якщо не 20. Бо такі панелі вже ніхто не виробляє з двома доріжками. О, тобто таке саме дивиться, як треба, якщо ви беушні берете панелі, теж можна визначити приблизний срок їх виготовлення по цим кількості доріжок. Тобто, якщо подивитися на еволюцію сонячної панелі, то там з кожним буквально роком, може кожними два роками, додавали всі виробники оці доріжки. Додавали. Бо вони так краще працюють, у них менше вигорають, менше старіння не так швидко відбувається, менший нагрів, КПД трохи збільшується. Ну там все багато плюсів оцієї кількості. Тобто беремо якомога з більшою кількістю доріжок. Це зрозуміло. Далі, що ми дивимося? Якщо ми бачимо там дешеві панелі, я вже кажу, на дешеві, то не страшно, що вони дешеві. Головне, щоб вони були звичайно стандартно зроблені. Дивимось на вагу цієї панелі. Тобто, ну, бачите, дешева панель, начебто й доріжки є, але вага якась менша. Чого ця вага менша, як стандартна, там, звичайна, така сама панель, тільки другого виробника. І тут, може бути, я теж таке зустрічав, ставлять тонше скло. Зазвичай ставлять стандартне 3,2, здається, 3,2 мм, там спеціальне калене скло, таке, що його ще не дуже розіб'єш. Воно таке шершавеньке, негладеньке, все як положено. Але є виробники, там роблять менше, як 3,2. Я вже не пам'ятаю, 2,8 чи 2,6 навіть, чи 2,5, чи навіть менше товщину скла. Це не є добре, це не є добре. От якщо всі роблять стандарт, то так 3,2 товщина, значить вона така і должна бути. Не треба брати менше, бо хто його знає, як там з градом, чи навіть ця конструктивна жорсткість, чи ви її може при установці десь там зможете проламати, чи від вітра, навантаження вітрове там полопає. Коротше, скло, я так думаю, що собственно, вся ця панель на цьому склі й тримається. Скло це досить таке, воно, ну, конструктивно, мабуть, більше половини даєш. Ну, рамка теж там щось дає, ну, та рамка то таке, знаєте, там, як я дивлюсь, так, як ті рамки робляться. Мені здається, воно там все на склі на тому тримається, ну, і трохи на рамці, звісно. О, тобто, от такі от принципи, да, от такі от поради. Дивимося, щоб якомога більше доріжок, от, щоб була товщина скла не менше, як 3,2, це стандартна товщина скла. Ну, якщо ви шукаєте панелі подешевше, я розумію, це ніхто щас не шукає панелі подорожче, да. О, і щоб вага приблизно була, товщина рамки там теж, ну, здається, 35, там 40-45, це в залежності від розміру панелі. Зараз, до речі, такі панелі вже не виробляють, як у мене, такого розміру, такого стандарта, метр на метр 60. І мені це здається, на жаль, я б сказав, бо є і на такий спрос. Може, комусь не підходять оці огромезні панелі, метр на два, величезні такі, там вага в неї велика, там один і не поставиш, і тягати її, як, ну, тягати там не дуже треба, ну, все одно, мені якось, хоча, може, це так, ну, всі виробники, зараз я дивлюся, всі роблять тільки отакі величезні панелі сонячні. От, ну, що ще я можу сказати? Ну, начебто все, що я ще можу сказати, все, що я знав, що, так, що, отакі от поради, те, що я знаю про панелі сонячні, сказав, може, щось не сказав, може, якісь там є питання по цих панелях, пишіть, я буду відповідати, і там другі користувачі, що мене дивляться, теж будуть вам відповідати, якісь там, що у вас є питання, ви хочете панелі купити сонячні, не можете оприділитися, які. О, дзвоніть, якщо щось не зрозуміло, на консультацію, не стісняйтесь, по панелях, насосу тепловому, щось там ще може у вас, так що дзвоніть, пишіть, все розкажемо, все покажемо, все порадимо. Ну все, всім до побачення, до слідуючих відео. Ага, і ще трошки доповнення про беушні сонячні панелі. Як я вже сказав, не треба боятися беушних сонячних панелей. Панель сонячна, треба розуміти, це така річ, коли ви відразу при візуальному огляді з усіх сторін побачите, чи вона поламана, чи ні. Це не смартфон там, чи телевізор, що треба вмикати, там щось перевіряти, там, от, навантажувати, грати, там, чи що. Сонячна панель дуже проста в принципі
сама конструктивна. Там немає ніякої механіки, якихось там запчастин, все там. Якщо ви дивитесь на сонячну беушну панель, ціле скло, не потріскане, не побите, ціла рамка ніде не вдарена, там провода ззаді торчать цілі, там ізоляцію погнули, подивились, чи вона не тріскається теж. От. Все це нормально, то 99%, що це нормальна панель, і вона буде працювати. Ну, ще для 100% це перевірили напругу. Якщо вони всі однакові, ці панелі ви берете, там 2, 3, 4, 5 штук, і вони всі... Напруга в них має бути однакова. Ну, майже абсолютно однакова. На холостому ходу. Все, якщо це все ви бачите, візуально облапали, подивились, вона ціленька, напруга така сама, це більш за все, що, та не більш за все, це 100%, що панель робоча, так що не треба боятися, ще раз кажу, беушних, сонячних панелей, вони, ну, більш за все, що вони справно працюють, і вони будуть вам обійдуться набагато дешевше, ніж нові. Бо зараз нові панелі, це просто космос. Так, мабуть, все, тепер точно все.